І знову разом зі снігом розтануло і асфальтове покриття. Саме після потепління більшість одеських доріг вкрилися ямами та вибоїнами. Як зазначають автомобілісти, тепер майже у кожному районі міста розмістилися подібні дорожні пастки. Перше місце, яке наша знімальна група відвідала, стала вулиця Толбухіна. Ось такі безкоштовні американські гірки можна знайти на вулиці Толбухіна. Кожен місцевий водій вважає, що більш захоплюючих дух та крутих доріг немає в жодному парку розваг. Проїзну частину на вулиці Толбухіна проїзною назвати можна лише умовно. Люди кажуть, що раніше дорога і так було не дуже, а після опадів все стало зовсім нестерпно. Трохи пройшовшись, ми навіть знайшли втрачені автомобільні деталі. У вас така хороша машина, вам не жалко здесь кататься? А що ж робити? Наш домой як тут добиратися? У вас що тут війна була? Ага, а я говорю, ні, у нас друге государство. Если б знал, говорит, сюда б не поехал. Ну что у нас, ходовая разобьется. Не только ходовая, может масло вытечь, если зацепить. Да. Минулого літа на вулиці Сегецькій дорожники вже латали проїжджу частину. Однак наразі саме на місцях латок можна побачити нові ями. Люди дивуються, чому саме після того, як розтанув сніг, з ним розтанув і асфальт. У городян є два припущення. Або щось не так з сумішю, якою посипали проїжджу частину, або ж погана якість самих доріг. Рецепт нашего асфальта можно продавать за границу. Он тает вместе со снегом. Вот и весь ответ. А у нас же асфальт нормально не делают. По технологии его засыпают просто щебнем и утрамбовывают. И слоями, как положено делать по международным стандартам, у нас никто не делает. Это до первого снега у нас асфальт. Така собі круговерть дорожньо-комунальних явищ у природі. Покласти асфальт, посипати сумішю, щоб потім знову покласти асфальт. І так нескінчено витрачаючи на це наші з вами гроші. І в даному випадку вже, мабуть, і не дуже важливо, в чому саме проблема – в суміші або в покритті. Якщо хтось із чиновників явно хімічить і з тим, і з іншим. Діана Альбітар, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.